Всім привіт! Вітаємо вас на каналі GSM Forsage. І це відео, те, яке ви так довго очікували. Відео з результатами нашого розіграшу трьох сертифікатів на суму по $50, за які ви можете обрати любий товар з нашого сайту. Ми вигрузили всіх учасників, які написали коментарі та поставили лайк на нашому відео з розіграшем, в таблицю Google. Поглянемо, скільки є учасників. Переможця ми оберемо в програмі Random. Так, ми перенесли всіх учасників в Google таблицю, де вам було присвоєно номерочок. Бачимо, що у нас 133 учасники. І переходимо в Random. Обираємо цифру тут від 1 до 133. І так, хто ж отримає у нас перший сертифікат? Генеруємо. Учасник під номером 42. Шукаємо. 42-й у нас Єлена Максименко. Щиро вітаємо Олену. Ось її сторінка. Вітаємо, ви отримаєте сертифікат на суму $50. Номер 42. Копіюємо, вставляємо в блокнотик. 42. І вставити. Готово. Так, хто ж отримає у нас другий сертифікат на суму $50? Генеруємо. Учасник під номером 58. Переходимо. 58 номер. Це у нас Ігор Колісник. Це, до речі, наш клієнт, якщо я не помиляюся. Переходимо на його сторіночку. Є Ігоре, вітаємо вас щиро. Номер 58, переможець Ігор Колісник. Так, копіюємо. Готово. І обираємо останнього щасливчика. Номер 49. Номер 49. Це у нас Олександр Новіцький. Олександре, щиро вітаємо вас. Ви маєте тепер сертифікат на суму $50. Копіюємо, вставляємо. Готово! І так, ще раз щиро вітаємо переможців, які виграли у нас сертифікати на суму по $50, за які вони можуть придбати любий товар з нашого сайту. І це у нас номер 42 Єлена Максименко, номер 58 Ігор Колісник та номер 49 Олександр Новіцький. Щиро вітаємо! З прийдешніми вас святами! Нехай в новому році у вашій домівці панує злагода, добробут та достаток. Дякуємо! А всім іншим хочемо побажати, нехай щастить! До речі, просимо переможців написати в коментарях свої нікнейми в Телеграмі і в Інстаграмі, щоб ми могли з вами зв'язатися та подарувати вам ваш подарунок. До нових зустрічей! З Новим роком!